Міська рада Рівного не збільшила відсоток співфінансування містом муніципального проєкту сталого розвитку. Це означає, що 40% витрат на капітальні ремонти та покращення благоустрою лежать на плечах мешканців будинків, які потребують капітального ремонту. Голови ОСББ кажуть, фінансове становище рівнян за рік не покращилось, а зібрати такі суми з мешканців буде досить проблемно. Чи прислухались депутати до думки громади? Далі у сюжеті. В будинку номер 18, що по вулиці Мельника, шляхом співфінансування між містом та мешканцями було реалізовано не один проєкт з покращення благоустрою. Голова ОСББ будинку пояснює, раніше і місто більше коштів виділяло, і жителі будинку мали більш стабільний дохід. А 40% фінансування мешканці просто не потягнуть. Тут багато зроблено. Якщо брати цей будинок, в даному случаї, це і дах ми ремонтували 80 на 20, і вікна міняли 80 на 20, і ліфти робили 10 на 90, і мережі робили 80 на 20. Ну, фактично, це все було в меншому. Менше співвідношення, але на той час це були інші трошки суми, і тобто, ситуація була інша. Тобто, люди мали роботу, мали прибуток і задоволенням вкладували гроші в свій будинок. Буде дуже сутужно цю відсоткову ставку цю зібрати. Ми в своєму листі зверненні просили, щоб нам цю співвідношення змінили. Зараз воно так і залишилося 60 на 40, як було в попередньому році. Ми просили 70 на 30 на капітальні ремонти. На жаль, нас не почули. Згідно з рішенням міської ради, фінансування проєктів в рамках муніципальної програми сталого розвитку за рахунок міських коштів буде залишено на рівні 60%. Більшість капітальних робіт у даному будинку було реалізовано ще за часів, коли місто виділяло 80% фінансування. Мешканці кажуть, зібрати необхідну суму, до прикладу, на ремонт, дозволити собі зможуть далеко не усі. Сім'я працює, а для тих, кого, наприклад, одна в сім'ї, чоловік і жінка, працює тільки один чоловік, то і двоє, наприклад, діток, то я навіть і не можу сказати вам, чи зможемо ми. Бо так виділити, тому що самі розумієте, як зараз на потреби школи, на потреби, навіть якщо діти учаться, харчування, це все, заплатити за комунальні послуги, отак взяти сім'ї, коли одна людина працює, дуже важко. По сусідству з даним будинком – малосімейка. Тут є проблеми з покрівлею, підвалом та потрібен капітальний ремонт. При існуючому співфінансуванні надії на покращення немає, адже мешканці боргують за комунальні послуги, а зібрати необхідну суму на покращення благоустрою в рамках муніципальної програми неможливо. Це є мала сімейка, кажу зразу, це люди живуть, які не на рівні такого зарплат великих, да, дуже мізерні, тому що вони живуть, мила сім'яка, через те. І вони не можуть сплатити такі гроші, щоб взяти в муніципальну програму війти. Дуже тяжко. Як і коли, деколи ми щось робимо, наприклад, капітальний ремонт, то дуже важко зібрати навіть по декілька сотень гривень, щоб зробити якийсь, наприклад, капітальний ремонт. На жаль, така ситуація у Рівному не поодинока. Саме тому голови ОСББ Рівного підготували колективне звернення до міських обранців. Однак із усіх прохань по програмі підтримали лише збільшення вартісної межі одного проєкту – з 800 тисяч до мільйону. При тому, що ми зараз маємо доволі багато заявок, понад 140 на суму близько 80 мільйонів гривень, я думаю, ми маємо допомогти якомога більшій кількості ОСББ реалізувати проекти. Нас розсудить час. Якщо станеться так, що ми залишимо 40 на 60 і люди не зможуть зібрати, то в кінці, от це все записано буде, це все зараз всі дивляться, зберіть в архівах. І ми в кінці року подивимося, якщо залишаться гроші, то той, хто пропонував 40 на 60, буде нести за це політичну відповідальність. Окрім цього, певно, найголовнішою проблемою є саме збір коштів із мешканців. Адже якщо з цим виникнуть проблеми, більшість проєктів навряд чи будуть реалізовані. Попередня каденція міської ради і виконавчих органів, голови ОСББ йшли на контакт з задоволенням. Можна було попасти до всіх по дзвонику на слідуючий день. Так само депутатський корпус завжди відкликався. Були спочатку бажання співпрацювати, але чогось воно все зійшло на кулуарно. Тихенько все без нас порішали, нас поставлять перед фактом. Чи допоможуть такі зміни до програми муніципального розвитку справді дати покращення, буде видно уже в більш довгостроковій перспективі. Однак в будь-якому разі налагоджена комунікація між головами ОСББ та містом точно пішла б на користь. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк, новини Рівного.